За місяць другий будівельний вагончик згорів на вулиці Євгена Коновальця, 1 у Рівному. Він зайнявся 22 квітня, близько 20 години. За лічені хвилини вогонь набрав обертів, тож коли приїхали пожежники, вагончик горів, наче смолоскип. З двох пожежних автоцистерн рятувальники залили його піною і таким чином ліквідували займання. Чому на мікрорайоні Північний згорів другий за останній місяць будівельний вагончик, зараз з'ясовують фахівці МНС.